Телестудія на Сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Протипіхотні, протидесантні і якірні вже тиждень до узбережжя Чорного моря в Одеській області разом із сміттям вода несе міни. Саме про цю небезпеку говоримо сьогодні, і я радо вітаю гостю нашої студії. Сьогодні з нами Марина Мартиненко, речениця головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Марино, вітаємо вас. Вітаю. Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Дуже багато питань, дуже багато, на жаль, знов-таки небезпеки для мешканців і гостей нашого міста. Ну, зокрема, навіть за останні декілька днів ми бачимо досить багато новин і повідомлень, які пов'язані з вибухонебезпечними предметами, які ми знаходимо на наших пляжах. Ну, зокрема, буквально вчора ми дізналися про те, що через вибух морської міни у Фонтанці, що стався вранці 10 червня, пошкоджено 27 житлових будинків. Добре тільки те, що у цьому повідомленні не фігурують постраждалі люди. Перше питання, розумію, на нього, можливо, важко відповісти, але все ж таки, ми можемо, бодай, уявляти, яка кількість, про які цифри йдеться, може було змито водою з Херсонщини от вибухонебезпечних предметів, які зараз потрапляють до нас? Не можемо, от правильно ви сказали, не можемо навіть уявити, якщо раніше була просто така колосальна небезпека вибухонебезпечних предметів саме там в місцях, які були окуповані, деокуповані. І ми розмовляли про те, що робота піротехніків, вона буде не один десяток років. То все, що зараз стосується водних об'єктів, просто про якусь кількість, про якісь масштаби, ну, можемо тільки думати, тому що, ну, це надовго. Ми це вже розуміємо, що це надовго. І цим зараз нам треба якось жити, якось боротися, і в першу чергу, мабуть, все-таки нам треба дібратися до свідомості людей, тому що в першу чергу нам треба захистити людей. А це ті предмети, від яких страждають, від яких можуть бути різні випадки, як травматизм, так і летальні якісь випадки. Тому зараз кожен свідомий громадянин має про це думати, про це знати. І така ситуація склалася, що якраз одесити, мешканці Одеси трошечки розслабилися, коли сказали про те, що будуть відкриватися пляжі муніципальні. І люди цього чекали. Насправді люди цього чекали. Всі розуміли, що як такого курортного сезону не буде, але люди розуміли, що буде декілька пляжів, куди можна прийти, де можна нарешті торкнутися до моря, нарешті поплавати, позаграти. А зараз ми розуміємо, що вже ніякі муніципальні пляжі відкриватися не будуть. Ми вже розуміємо, що море зачинене. Наскільки? Ну, на сьогоднішній день ми ще не ставимо, мабуть, цього питання, тому що на сьогоднішній день ми розуміємо, що нам треба боротися з тією проблемою, яка в нас є сьогодні. От ви зараз говорили про строки, да, скільки нам доведеться боротися з цією проблемою. Я сижу, думаю про те, що якщо ми впродовж 80 років знаходили вибухонебезпечні предмети і снаряди з часів Другої світової війни, то що можна говорити про те? Знаходили, а знаходимо. Знаходимо. Знаходимо постійно. Ми у нас по статистиці от по Одеській області, ну, 2-3 випадки на тиждень стабільно є, що наші піротехніки виїздять, ідентифікують вибухонебезпечні предмети часів минулих війн. Ну, от в середньому 2-3 випадки на тиждень – це стабільно. Тобто ми можемо з впевненістю говорити про те, що наслідки цієї війни знаходитимуть не просто наші діти, а наші онуки? Так. Так, це на десятки, це розсанеться на десятки років. На жаль, наразі Україна – це сама замінована країна у світі. Вже всі це розуміємо, всі це знаємо, всі з цим боремося. От минулого разу ми з вами розмовляли про те, що штат піротехніків розширений, тому що ми розуміємо зараз, наскільки важлива і потрібна ця робота. І, звичайно, якщо раніше вистачало, тобто на ту роботу, яка була там, то сьогодні їх не вистачає, і штати розширяються, і до нас йдуть люди, і йдуть на роботу. Люди. Так, звичайно, люди йдуть, і деякі приходять і уходять, деякі залишаються, але приходять. Насправді, от, наприклад, якщо ми знали, там, що у нас 20 вакантів, там, через тиждень, через два, там, я питаю в кадрі, вони вже кажуть, там, 15 залишилось. Там, ну, тобто люди йдуть, і не тільки в Одесі, вони йдуть по всій Україні, тому що, ну, по-перше, це є робота, і це заробіток, мабуть, в першу чергу для людей. Але є ті, які хочуть допомагати нашій країні, можливо, ті, які там морально, психологічно не готові брати в руки зброю.
і але стають героями без зброї. Люди, які до вас приходять, щоб боротися оце з цією мінною небезпекою, щоб розмінувати українську землю, вони хто? Вони мають якийсь досвід, підготовку здебільшого? Ні, ні, не обов'язково. До нас приходять люди, які абсолютно нічого не розуміють в цій справі, але ми їх всьому навчимо. Ну, тобто є якісь там, ну, там до 35 років мають бути, неважливо, чоловіки, жінки, хоча ще жодна жінка до нас не прийшла, щоб бути піротехніком, все-таки, да, більше, не більше, а вас ідуть поки що тільки чоловіки. Має бути повна середня освіта, і вони мають стояти на військовому обліку. Але окрім цього, завжди ми кажемо про те, що вони мають розуміти, що це не робота в офісі, не робота за комп'ютером, це небезпечна робота, і треба до цього свідомо відноситися, треба бути морально, психологічно до цього готовими. Ніхто не відправить людей, які нічого не знають, для того, щоб знищувати вибухонебезпечні предмети. Звичайно, їх цьому навчать, вони вже будуть знати, як це робити, і вони будуть їздити в складі групи професіоналів, які вже давно працюють, які вже, ну, вже майже, скільки у нас війна, да, скоро півтора року вже буде, і вони практично з початку війни працюють на деокупованих територіях саме по розмінуванню вибухонебезпечними предметами. Давайте поговоримо про наявну статистику. А цікаво почути цифри за минулий тиждень. Вже практично тиждень минув з часу, коли відбувся теракт на Каховській гідроелектростанції. І ми розуміємо, що ці цифри, якщо їх порівняти з аналогічними періодами, тобто на тиждень, на два раніше, вони суттєво змінилися. Так, звичайно. Думаю, вчора ввечері ми робили допис у нас на сторінці про те, що ми до людей зверталися, що на морі зараз небезпечно. От за останній тиждень було 6 випадків знешкодження вибухонебезпечних предметів. Це були міни різної ідентифікації. ДСНС виїздили на 2 таких випадки. На інші це були вибухотехніки інших сил оборони. Тобто, ну, є в різних службах, є піротехніки, є вибухотехніки. Вчора буквально я питала, як ми обираємо, хто їде. І, ну, по-перше, все-таки все, що раніше стосувалось моря, це стосувалось більше військових. Але зараз немає, ну, ми не можемо перекидати один на одного, ми всі зараз, в першу чергу, за безпеку людей. І, мабуть, от я кажу, чому там на цей виклик ми поїхали? Тому що зателефонували за номером 101. А чому на той там вони поїхали? Зателефонували за номером 102. І, тобто, прийняли виклик, поїхали, відпрацювали. Там інша служба прийняла виклик, поїхали, відпрацювали. Тому працюємо в повній взаємодії з усіма службами. До речі, а в які служби можна телефонувати громадянам, які виявили вибухонебезпечний предмет? За номером 101 і за номером 102. Взагалі є 3 самі елементарні такі легкі правила, які людина може запам'ятати, має запам'ятати і має знати. Не підходь, не чіпай, телефонуй за номером 101-102. Це 3 правила, які там є багато, там не можна здійснювати вплив, там на вибухонебезпечний предмет, там торкатися, там по телефону розмовляти. Багато правил. 3 основні. Не підходь, не чіпай, телефонуй до оперативних служб. Все це те, що людина має знати. Ви знаєте, я нещодавно, здається, десь бачила повідомлення, а не було офіційного підтвердження, але писали начебто про те, що мешканець області прийняв вибухонебезпечний предмет за газовий балон, так, і вирішив, що він йому в господарстві знадобиться. Так, це був мешканець одного з прибережних сіл. Він знайшов насправді міну на узбережжі і подумав, що це газовий балон. Але я вам скажу, що візуально вони насправді схожі. От ми дивилися, візуально вони насправді схожі, він приніс його додому. Ми просто, коли розмовляли про цю ситуацію, це щаслива людина, яка народилась, мабуть, в рубашці, тому що, ну, реакція цього предмета може бути абсолютно різною. Вона може випадки є, коли міни детонують в воді при ударі з іншими якимись предметами. Вона може здетонувати в руках, вона може здетонувати там, я не знаю, коли, от, знову ж таки, те, що я казала, якийсь вплив на неї здійснюється. І це просто йому пощастило, що ніяк вона не відреагувала, ця міна, вона не здетонувала. Але він приніс додому, і вже вдома він зрозумів, що щось не то, щось не дуже, воно схоже на газовий балон. Він зателефонував за номером 101, це той випадок, де наші піротехніки працювали ДСНС. Вони приїхали, вони вилучили і знешкоджили. Так, це була міна. І це
Це поки такий був один такий випадок, але через це ми і кажемо, через це ми звертаємося, що люди просто будьте свідомими. Ми вчора були на узбережжі от Чорного моря, ми там працювали і спостерігали ситуацію. Люди відпочивають. Люди відпочивають на пляжі, люди йдуть купатися в море. Хоча зараз, мені здається, просто кожен має розуміти, наскільки це небезпечно. Але що мене найбільше вразило, серед відпочиваючих були родини, де були діти, і оце все сміття, яке прибило до берега, там були різні очерет, там щось, і діти в цьому просто... Борсалися. Да, і вони щось шукали, а дорослі за цим спостерігали. Оце те, що просто мене вразило, ну, дуже. Ми буквально вчора розмовляли з речником прикордонної служби, і він розповідає так, що є випадки, ну, добре, ну, от міни, це те, що ми бачимо, візуально ми розуміємо, знаємо, що це таке. Є вибухонебезпечні предмети, які не одразу можна ідентифікувати. Тобто людина не знає, що саме це не вибухонебезпечний предмет. І ну, це є небезпечно лазити просто в цьому смітті. А ці самі пелюстки, метелики, як їх називають, вони взагалі непомітні. І серед зеленого якогось очерету, а якщо ще водоросли... А вмиває і приносить до нас і такі, так? Так, він зараз може приносити все, що завгодно. Тому що, по-перше, було багато що заміновано, що знесло водою, знесло течією. І це все несе течією. І коли течія йде до нас, це все приносить до нас. І це все може винести на узбережжя. Чому, по-перше, не ходіть зараз, не відпочивайте. І навіть було звернення, вчора я бачила Одеської обласної державної адміністрації, було звернення, що не спішіть прибирати. От, тобто є дуже багато там якісь бази відпочинку, якісь там ну, кафе, ресторани, біля узбережжя. І вони наче такі свідомі, зараз ми поприбираємо, ми тут, ну, вони начебто хочуть робити добру справу. Але ця добра справа може бути небезпечною, тому що, знову ж таки, ніхто не знає, що серед цього всього сміття нам нанесло. А ви знаєте, давайте про перебирання поговоримо окремо, бо я бачу, що багато досить свідомих одеситів, які виходять відпочивати до наших пляжів, або навіть просто приходять цілеспрямовано поприбирати, допомогти, адже ми розуміємо, яка це насправді для нас всіх зараз навала. Ну, от, зокрема, вчора мер Одеси закликав одеситів не прибирати пляжі самостійно. Він зауважив, що всі, хто хочуть взяти участь у прибиранні узбережжя, можуть це зробити та долучитися до комунальників, які отримали відповідний дозвіл та приступили до робіт на конкретних ділянках узбережжя. Як це саме відбувається? Наскільки, якщо я правильно розумію, спочатку відпрацьовують вибухотехніки, так повідомляють, що ось ця ділянка може бути прибрана, і до цього долучаються комунальники, саме до них і можуть долучатися громадяни. Так, але це тільки після того, як офіційно скажуть, що можна. Тільки після цього. Тому що, ну, знову ж таки, ми раніше з цим не зіштовхувалися. Це для нас знову таки щось нове, що треба зараз пропрацювати, І вже далі знати, що з ним робити. На сьогоднішній день, знову ж таки, ми розуміємо, що будуть задіяні різні служби. Це все сміття, воно має якось зібратися або в якусь спеціальну сітку. Ну, тобто, це зараз все буде пропрацьовуватися. І коли вже будемо розуміти, що там нема ніяких небезпечних предметів, тоді тільки можна буде прибирати. І тоді вже, коли офіційно про це скажуть, і люди зможуть долучитися на допомогу. Марина, от скажіть, будь ласка, ви згадали про пелюстки, так? А вони дуже небезпечні, тому що вони непомітні. Так, так. А, ну, як працюють з ними вибухотехніки, як їх можна знайти? І от якщо вже ділянка, наприклад, вважається безпечною, до неї можуть долучитися до прибирання сміття на ній комунальники, наші співгромадяни – які гарантії? У піротехніків, у вибухотехніків є спеціальні прилади, за допомогою яких вони працюють. І знову ж таки, от зараз навіть, коли от вони працюють не на узбережжі, да, там поля, ліси, будь-які ділянки, за допомогою приладів, тобто вони ж можуть бути ці предмети і під землею. Саме за допомогою цих приладів вони їх і знаходять. Так само буде пропрацьовуватися і на узбережжі. Є спеціальні прилади, за допомогою яких можна буде орієнтуватися, є там щось або немає. А є ж імовірність, що, наприклад, ділянка могла бути перевірена, але течія ще все працює не на нас.
Так, може... тому, звичайно, це не буде так, один раз прибрали і більше туди не прийшли. Скільки буде приносити це все сміття, оце всі і меблі припливають, і все, що завгодно, то, звичайно, воно періодично буде все прибратися. Тому людям і кажуть, не ходіть. Не ходіть, навіть якщо от, наприклад, є пляж, його прибрали, да, його повністю прибрали. Це ж не означає, що людина може прийти, зайти в море і піти купатися. Це ні в якому, це прибирання йде просто для того, щоб ми не жили в смітниках. Але це не означає, що людина може йти в море. Море зараз закрите для усіх. І, ну, звичайно, ми, як ДСНС, ми не можемо людину просто за руку, да, хватати і казати не йди. Але от ми, оце, ми можемо профілактику тільки здійснити, але ми прям наполегливо людям радимо, кажемо, це небезпечно. Зараз вода є небезпечна і, на жаль, от зараз, тож, знаєте, люди не всі, мабуть, розуміють якусь ситуацію, і є таке, що на нас трошки наїжджають, от, ну, море небезпечне, чому немає офіційно ставки, озера, лимани, все інше. І, на жаль, знову ж таки, бачимо статистику, що люди гинуть. У нас початку червня вже 4 людини загинули на внутрішніх водоймах. Там інша ситуація. Там просто немає офіційних пляжів, їх ніколи не було. Люди питають, як раніше відпочивали, і нічого не було. Було і раніше, і люди тонули, тому що є завжди проблема, наприклад, пляж неофіційний, немає посту рятувальників, вода не перевірена, дно не перевірене. У нас в цьому році вже був випадок, коли хлопчик просто біг, пірнув у воду головою, а там була або коряга, або каміння, об яке він вдарився головою, він просто не виплив. І якщо люди... зараз це чують, тому що вони хочуть десь відпочивати, їм нема де відпочивати. Але ця проблема, вона була завжди внутрішньо водойми. Там ніколи не було офіційних пляжів. Завжди у нас було море. І, ну, ми від себе кажемо, не можна. І внутрішні водойми не можна. Але люди йдуть. І якщо так, ну, це те, що, мабуть, ми не можемо казати, але ми кажемо, тому що, знову ж таки, це безпека громадян. Якщо ви вже йдете, то дотримуйтесь хоча б елементарних правил на відпочинку. В алкогольному сп'янінні це перше і саме таке передове, що може бути. Дивіться за своїми дітьми, обов'язково. Найчастіше це коли дорослі батьки просто відвернулися, це секундна справа. Просто дивіться за своїми дітьми. Не забігайте в воду, не пірнайте головою. Знову ж таки, перепад температури, між коли на вулиці спекотно, вода прохолодна, цей перепад температури може бути і судома у людини, може людині стати погано. Це, здавалось би, елементарні правила, але люди їх не дотримуються. І немає безпечної водойми зараз на Одещині. Це не море, це не внутрішні водойми. Єдине, що ми від себе можемо сказати – басейни. Так, басейни, вони є безпечні. Просто там так само дотримуйтесь правил, але басейни – то є безпечно. Так, ну давайте поговоримо тоді і про басейни, зокрема, які, наприклад, є такі у нас, знаходяться десь біля води, біля моря, так? Якщо я от пересічний одесит, ну хочу я до моря. Добре, у воду, я почула вас, я не лізтиму, але пісок, пляж, ну вони ж безпечні? Ну, знову ж таки, узбережжя Чорного моря – це є лінія оборони. І я пам'ятаю просто минулий рік, що не можна було навіть ходити, виходити на пісок, виходити на пляжі. Є набережні. По набережних можна гуляти. На пісок краще так само не ходити. Таблички, можливо, люди прибрали, але вони там були обережно міни. Я не знаю того факту, що вони були розміновані. Ну, у нас в ДСНС такої інформації не проходило. Тому бути на 100% впевненими, що узбережжя не заміновані, ми не можемо. Тому краще утриматися і зараз взагалі не ходити на пляжі. Ну, а от ще в мене таке питання. Ви сказали, що ці міни, всі види, про які ми говоримо, вони можуть самознешкоджуватися, тому що вони просто в воді так б'ються об інший предмет, наприклад, там, ну, якусь цеглину чи щось, каміння, і вони детонують. Як це відбувається? Ну, наприклад, якщо я знаходжуся десь на пляжі, не біля води, або навіть на узбережжі, там, на пішохідній зоні, є ймовірність, що я можу постраждати? Постраждати, так. Так, дивіться, є таке, як вибухова хвиля.
знову ж таки, я не можу знати всі міни, які їх там комплектації, як вони реагують, яка в них там радіус, да, діаметр, ураження. Там, да, і ураження, але є таке, як вибухова хвиля. Якщо вона недалеко здетонувала, і ви знаходитеся в зоні цього ураження, то ви так само можете постраждати. Небезпека. Просто зараз такими великими знаками оклику небезпека, мінна небезпека. І якщо Одеський регіон ще більш-менш не страждав, як деокуповані території, то зараз воно дісталося до нас в країні, війна. І нас це стосується в тому числі. І, на жаль, зараз найвища мінна небезпека саме від водойми. Якщо ми говоримо, якщо можна сьогодні робити якісь висновки або навіть припущення по районах міста, так, ми можемо говорити, що, ну, враховуючи, наприклад, особливості там течії, так, як вода з Херсонської області потрапляла до нас, що от найбільш такими зонами небезпеки є, наприклад, ось такі райони, ось такі узбережжя. Чи цього неможливо сказати? Це погода, яка може змінюватися в будь-який момент, течія може змінитися в будь-який момент. І тому сказати, там, наприклад, що Ланжерон – це безпечно, 16-та станція Фонтана – це небезпечно, і ми не можемо. Небезпечно зараз всюди. Тому просто сказати, що там може бути безпечніше, і люди туди підуть, абсолютно не беріть на себе цю відповідальність, тому що будь-який район Одеси, Одеської області, саме узбережжя Чорного моря, це може бути небезпечно. Ми навіть не можемо ручатися за те, що можна відпочивати, ну, наприклад, смажити шашлики. Ну, люблять наші люди це робити на схилах, так? Так, тим більше на схилах. Ні, нема безпечних місць. На жаль, якби це, я знаю, що дуже багато людей, які від нас це чують, вони, мабуть, зляться, тому що вони не хочуть це чути. Це та правда, та реальність, яку не всі люди зараз можуть сприйняти і хочуть сприймати. Тим більше ті, хто чекали от відкриття цих пляжів. І просто це ми навіть чули в свою сторону, це моє життя, чого ви лізете. Якщо зі мною щось станеться, то це моє життя, це моя проблема. Да, навіть так, таке нам казали. Але, коли кожна свідома людина, вона бореться за своє життя. І просто так нехтувати своїм здоров'ям, не хочеться нікого ображати, казати якихось поганих слів, але ми маємо пережити цю війну і всі святкувати перемогу. А далі вже ми потім очистимо і узбережжя, і землі наші українські, і будемо жити в нормальній, мирній і непереможній країні. Марино, ви сама мешкаєте в Одесі, ви сама, я впевнена, дуже любите наше Чорне море. Як ви вважаєте, як одеситка, як професіонал, так? Яка сьогодні, який вихід з цієї ситуації? Бо з одного боку, ми розуміємо, от ви говорите, це дійсно небезпечно, тим паче сьогодні, після теракту на Каховській гідроелектростанції, після всього, що несе сьогодні течією до наших узбереж. З іншого боку, ми розуміємо, що зробити? Заборонити вщент людям, штрафувати? Як достукатися, на вашу думку? Це все їх, це їх безпека, це їх свідомість. Ми можемо тільки пояснювати і казати. На жаль, люди вчаться саме на трагічних випадках. На жаль. Я візьму по своєму будинку, де я живу, багатоповерхівка. Тиждень тому під час повітряної тривоги в укриття йшло набагато менше людей, чим пішло цієї ночі. Тому що випадки за останній тиждень, у нас були прильоти, у нас гинули люди, і мешканці Одеси, вони знову відчули, війна, гинуть люди, і от буквально тиждень, але відчувається різниця тиждень тому і сьогодні. Це, на жаль, тільки трагічні випадки можуть достукатися до людей. Тому, звичайно, хотілося б не вчитися на своїх помилках, та й на чужих не дуже хочеться вчитися. Просто хочеться, щоб люди себе убезпечили. Я сподіваюся, цей ефір допоможе досягти цієї мети, про яку ви зараз зазначили. Дуже дякую вам за час, за те, що до нас завітали. Про важливі дуже речі сьогодні з вами говоримо. І хочу побажати вам і вашим колегам, щоб люди були не просто вдячні за вашу роботу, щоб вони її розуміли, підтримували і з розумінням ставилися до всіх обмежень, які, на жаль, сьогодні вам доводиться нам висувати. Простим мешканцям, які не несуть відповідальність, по суті, ні за кого, крім себе, рідних, своїх дітей. А ви несете за всіх нас.
Так, дякуємо. Дякую вам. Нагадаю, сьогодні у нас в студії була Марина Мартиненко, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть таки надалі.